Шановне господарство, дорогі земляки, вас вітає кандидат у депутати Палати представників від партії БНФ Явменов Альберт Филиппович. Не буду бавить час рассказывать о грунтовной программе партии БНФ, выдвигает переважной большести жихарства и нам запортована. Вы не видите, что это зроблено владой навмисно, как выдалить політичне поле все політичні партії і вас так само. Бо коли немає інших гульців, крім гаранта, то і від виборців практично нічого не залежить. Прийом вельми примітивний, але ефективний. Позбавить людей можливості голосування по партійним спискам. А тут не з конкурсу програм робить їх абсолютно непотрібними. Наш відомий політик на вибори ні в одного разу не висовував ніяких програм, щоб не було мучити електорат. Він просто обіцяв заробок у $500,000, але не отримувалось. Ну, так зараз поставив на стабільність, але її вже нема. Отсутність політичної конкуренції приводить до застою і в ній не тільки в політиці, але і в економіці. Білоруська економічна модель носить мобілізаційний керунок. Вона використовує старий економічний потенціал, а не розвиває інноваційну економіку. У виніку ми отримали абсолютно неконкурентно здольну продукцію наших заводів і фабрик. За 20 років змінилася структура експорту. Доля продукції з високим добавленим коштом знизилася в рази, зато вирос сировинний складник, нафтопродукти і калійна соль. По данным незалежных международных экспортов, белорусская экономика заняла третье место среди нафтозалежных краин. В 1995 году продукция машинобудования поставлялась в Сполучені Штати, Європу, а зараз тільки в країни СНД. Фактично зліквідовано високотехнологічні галини витворчості при житті за кошт нафтодолярів і калійної солі. Такая модель базуется на властных великих запасах нафты, а у нас их нема. Мы залежим от поставок российской нафты и ценам на сусветном рынку, а это не есть добро. Проби модернізації, витворчості в межах існуючої політичної і економічної системи не могло і не дало належного ефекту. Народні гроші закопують різними сільськогосподарчими кооперативами, розпиловуються на деревокомбінатах, розпиляються на цементних заводах і так далі, бо порушаються фундаментальні економічні закони. Спочатку треба провести структурні реформи економіки, створити фондовий ринок, провести капіталізацію, а потім модернізацію витворчості. Зробили все неправильно, бо ще отримали шик, а не заробок у $1000. Україну треба притягнути шматмільярдні інвестиції, створити для їх сприяльні умови. Чиновники і депутати про це шмат кажуть, а інвестицій нема. Бо нема належного законодавства і умов. Для законотворчості, як бачимо, непахане поле. Де ж були наші законотворці в ці годи? Закопували явно на дорогах і тротуарах, займалися освітленням під'їздів, крили дахи. Чому не прийняти законодавчий акт з правду місцевому самокеруванню? Не забирати гроші у місцевих советів, а дати право розпоряджатися їм самим. Зробити так, щоб вони імкнулися стати самодостатковими. Хай би і займалися самі не депутати палати своїми проблемами. Нічого не зроблено того, що повинно було б зробити влада від Бога. Забезпечити громадянам свободне, годне життя без страху. Головною задача існуючої політичної системи у захованні диктатури. Любий чоловік, громадянин повинен проявити клопот, однощадка. Покинуть им такое, что дозволило б им упевнено глядеть у будущем. Многие одразу скажут, а ніякого секрета нема, треба набити їм квартиру чи котедж, покинуть крупненький рахунок у банку чи машину. І це не зовсім правильно, квартира може згоріти, гроші обесціниться, машина розбиться, нічого не буде. Великим рахунку треба відказати на питання, де що ж треба зробити, щоб життя у нащадку було ліпше? Що їм покинути у спадщину? Може порадити менш лепш працювати? Як радять наші міністри, не вешать подковы на двері, щоб щастя жило в домі, а прибити їх на п'ятки і пахать. Да і сумновідомий німецький політик у своїй книзі сказав те саме. На жаль, мало хто задумується над цим питанням. Люди живуть як набіжить, а отказ вельми простий. Самоорганізуватися в народову державу, де панує закон, де шануються головні коштовності від Бога, свобода і годність, де існує сувязь поміж владою і народом. Забезпечено змінності поділ влади, а судді залежать тільки від Бога. У такій державі буде забезпечено надійне будучення усім сумлінним громадянам. Завсюди буде існувати можливість заробити відповідно своїм здольностям. Партія БНФ, усвідомляючи свою відказність перед народом, пішла на вибори у вельми несприятних умовах, про які я казав вище. Це відсутність голосування по партійним спискам. Фактична умова, фактична ізоляція від громадства, бо за нами правда і щирий клопот об людях. За правду і сила. Перемога нашого народу непозбежна. Хай береже вас Бог. Живи Білорусь!